У день народження Бердичева із незвичайною прем'єрою вирішили вийти на люди місцеві бібліотекарі та молодь з центру «М-Формація». Ну, власне, не зовсім у день, а самого що ні не є вечора, що мав перейти у глибоку ніч. Саме так вимагають правила однієї з цікавинок, яку останнім часом впроваджують просунуті та найсміливіші з вітчизняних книгозбірень. Цікавинки під назвою «Бібліоніч». У Бердичеві за час цієї самої бібліоночі запропонували обійти навколо світу. Світ розташувався у залах та інтернет-центрі закладу і був представлений Італією, Німеччиною, Англією, Японією та таємничою Атлантидою. Взагалі традиційна бібліоніч проводиться чи навесні, всі бібліотеки якби України проводять, чи традиційно на День бібліотекаря вересні місяці. Але ви ж знаєте, що наша бібліотека любить порушувати будь-які стереотипи, тому ми вирішили подарувати бердичівлянам саме таку бібліоніч, форму заходу, саме на День міста. Довго думали придумати тематичну, чи якимось чином чимось здивувати, і вирішили зробити по локаціям країнам, тому що дійсно кожна країна, яка сьогодні представлена, вона багата своїми традиціями, культурою, звичаями, але в той же час приємно те, що долучилося дуже багато молоді до створення якихось івентів сьогоднішньому заході. І воно вийшло таким дуже різноманітним, таким яскравим, таким приємно ще те, що дійсно бібліотечна сьогодні бібліотека вирує як справжня родина. Тому що крім молоді, крім постійних читачів, сьогодні у нас в гостях і мешканці інших міст приїхали, і Житомира, і з Києва дівчата, які постійно на волонтерській основі нас підтримують. Сьогодні серед наших учасників є люди, які приїхали до нашого міста із сходу країни і стали вже нашими постійними якби користувачами і нашою родиною. Приємно те, що всі долучалися, хотіли якось допомогти. Молодь сьогодні бере участь у багатьох майстер-класах, а також і навіть самі будуть проводити. Подорожувати відомими і водночас багато у чому невідомими країнами куди цікавіше, коли карти Таро та гадання на книжках від загадкової ворожки навіщували тобі лише хороше у справах сердечних, успішність на роботі та тугенький гаманець. Коли відзначився у фотосалоні, посмакував новенькими тематичними виданнями та розважився у щось на кшталт голову з пліч у бібліоніч. Такою, зокрема, зустріла відвідувачів Атлантида. А ось наступна країна. Вона дала світу 103 лауреата Нобелівської премії, а мова її вважається третьою за популярністю у світі. Зірвеш у цій країні квітку там, де не можна, заплатиш 650 євро штрафу, а вирішиш завести собаку – держава ще й доплатить. А ще у ній полюбляють пекти та розмальовувати імбирні пряники, які для німців не просто їжа, не просто суміш борошна, меду, кориці, імбиру, меленої гвоздики та навіть чорного перцю, а один із символів. Історія імбирного печива йде з глибокої давнини. Вперше німецькі емігранти привезли його до Швеції. Пізніше, десь в 17 столітті, почали продавати цей пряник на ярмарках вуличних. Німці використовували імбирне печиво для прикрас своїх вікон. Пряник імбирний цінний тим, що він може довгий час, тривалий час зберігатися і зберігати свої смакові якості. Він дуже ароматний і пахучий. Імбирний пряник ми сьогодні розмальовували. Для розмальовки використовували збиту цукрову пудру із білками. Лише у Бердичеві та лише у бібліоніч можна посидіти за чашечкою чаю із самою англійською королевою. Де іще монарша особа розповість вам все про Туманний Альбіон та усі його унікальності. Ну хоча б про той самий чай та любов до нього англійців. Чорний, зелений, трав'яний, Ерл Грей, фруктовий. Відвідати цей напій – то ціла церемонія. Але якщо в Японії, скажімо, чай п'ють довго, з особливими думками та налаштуванням, то в Англії – по-діловому оперативно, зате частіше і частіше за все у себе вдома. Приблизно 165 мільйонів чашок щодня. На пам'ять про відвідини Британії мешканці бібліоночі могли власноруч виготовити тематичні листівки, знову-таки присвячені Англії та королівському напою, а також випробувати свої сили у грі-бродилці «Код Шерлока». Розгадуючи таємні коди та блукаючи таємничими доріжками, від столу з Єлизаветою ІІ можна легко потрапити до країни сонця, що сходить.
Японія по-бердичівськи, то місце, де вас навчать виготовляти суші, пограють з вами у настільну ханафуду, продемонструють поетичну неповторність хоку. Ну і, звісно, посвятять усі тонкощі одягання кімоно, а їх, коли хто не знає, здається безліч. Ну хоча б той факт, що у кімоно ви не знайдете жодної застібки. Все на мотузочках і тасьмах. Не хочете, аби при зустрічі з вами японці знепритомніли? Загортайте кімоно на собі лише зліва направо. Коли зробите навпаки, вас можуть сприйняти за неживого. Про усе це розповідала добра знайома бердичівських бібліотекарів, знавець японської культури, киянка Єлизавета Галковська. Літо, каже, це пора відпочинку, а відпочивати, на її думку, краще у малознайомій далекій країні. Країні екзотичній та унікальній. Для мене це країна сподівань, екзотики, вишуканих речей і краси. Всю Японію можна описати одним японським словом – вабі-сабі. Це принцип краси. Він включає в себе природність і в той же час витонченість, вишуканість, але непомітно, ненав'язливо, делікатно. Японія – це делікатна краса. Можна чекати від неї багато чого, приїхати і побачити зовсім інше. Вона може вражати, але вона вражає делікатно, ненав'язуючи. Ніч у стилі бібліо, вона велика, але принад обраних для подорожування нею країн вистачило б не на один такий зоряний проміжок часу. І вони, обіцяють бібліотекарі та інформатори, неодмінно ще і ще раз запрошуватимуть до себе бажаючих помилуватися мільярдами зірок на фоні чогось по-справжньому цікавого і захоплюючого.